першому міському консиліуму перед новорічні свята вже майже почалися, але ми їх не відчуваємо і якось настрою багато в кого немає. Чому? Бо блекаути, бо постійне відключення світла, бо читаємо сумні новини з фронту і бачимо кожного дня невтішну статистику. І все це не додає нам радощів. Саме про це будемо говорити сьогодні, про те, як темрява впливає на наш організм, на здоров'я, на наш настрій, та чи можна якось покращити його і зберегти себе від додаткового стресу. І я рада вітати у нашій студії вже першу гостю. Давно вас не бачили. Це Ганна Морванюк, кандидатка медичних наук, лікарка вищої категорії психіатричного відділення Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я. Вітаю вас, пані Ганно. І я вітаю вас. Декілька новин на початку, як завжди, у консиліумі для вас, для наших телеглядачів. Різні новини. От перша новина. Більшість померлих від COVID-19 в Україні за весь час пандемії – це люди віком від 60 років. Причому в останні місяці їхня частка у статистиці смертності складає від 85 до 95%. Такі дані наводить Центр громадського здоров'я. Літні люди, вони мають більші ризики зараження, госпіталізації та смерті від COVID-19 через ослаблений у порівнянні з молоддю стан організму, наявність хронічних хвороб, які недостатньо добре контрольовані. І саме тому літні люди, коли починався COVID-19 в нашій країні, першими отримали доступ до вакцинації. І вони й досі залишаються пріоритетною групою щодо вакцинації та ревакцинації від коронавірусу. Якщо ваші близькі люди у групі ризику, обов'язково зверніться до найближчого пункту вакцинації та отримайте щеплення відповідно графіку, яке б це не було за кількістю. Спитайте у батьків, дідусів, бабусь, коли вони зверталися до лікарів, до свого сімейного лікаря, бо це найкращий подарунок наразі життя, який ви можете зробити у цю пору, потурбуватися про стареньких. А якщо ви або хтось з ваших близьких у групі маломобільній, то ви можете звернутися до сімейного лікаря. Є такі виїзні бригади з вакцинації за місцем проживання. Вони приїдуть і зроблять щеплення у вас вдома. Тож бережіть себе, не думайте тільки про війну. Пам'ятайте, що і грип, від якого також є вакцини наразі в Україні, ми про це говорили, і ковід ще залишаються з нами. Попри війну, в Україні продовжує діяти і навіть розширюється програма реімбуксації, за якою велика кількість ліків відпускаються з доплатою. Тобто пацієнт сплачує лише частину його вартості або взагалі отримує ліки безоплатно. Сьогодні до реєстру ліків, які підлягають до реімбуксації, входять препарати проти таких захворювань, як серцево-судинні, цукровий діабет другого типу. До речі, ми можемо навіть зараз подивитися, як отримати ці ліки. Це не цукровий діабет, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, у тому числі хронічне обструктивне захворювання легень, розлади поведінки і психіки та епілепсія, хвороба Паркінсона. Загалом це вже більше 400 торгових назв ліків, близько 150 з яких є безоплатними для пацієнтів. Це дає можливість мільйонам українців отримувати доступну терапію та уникати ускладнень хвороб та погіршення якості життя через це. Щоб взяти участь у такій програмі, вам треба лише звернутися до сімейного лікаря, який надасть вам відповідний рецепт. Ще одна новина, вона не така гарна, як минулі. Дитинство українських дітей проходить наразі у темряві. Хочу, щоб ви подивилися оці такі світлини. Семирічна Варвара, 11-річний Тимофій та 10-річна Ема та десятки тисяч інших школярів в Україні змушені вчити уроки при свічках та в холоді. Через інтенсивні ракетні обстріли українських міст тривають масштабні перебої з електро- та водопостачанням.
зливанням, і внаслідок чого люди залишаються без тепла та води на тлі суворих погодних умов. І ЮНІСЕФ, це такий всесвітній фонд, робить все можливе, щоб підтримати вразливих дітей взимку. Зокрема, забезпечує родини необхідними товарами, послугами, надаватиме грошову допомогу, медичну. Школи будуть забезпечені системами опалення, деякі паливом, генераторами, тепловими насосами, а 50 тисяч дітей-переселенців отримають зимовий одяг. Це можна всю цю інформацію знайти на платформі ЮНІСЕФ. Долучайтеся, якщо вам потрібна допомога. І от саме про темряву говоримо, про те, які вона нам складнощі додає. Ганна, нагадаю, Ганна Морванюк, лікарка-психіатр в нашій студії. Як наша психіка, Ганна, не тільки дитяча, як ми побачили, от світлини, а і доросла реагує на тривалу відсутність світла? Що з нами відбувається? З людьми, ну, здається, 100 років тому вигадали електрику, але так за ці 100 років вже звикли ми до неї, що мені здається, стрес не тільки в мене, а й у багатьох інших наших українців. Повністю з вами погоджуюсь щодо цього, тому що дійсно, як дорослі, так і діти, ми настільки звикли до світла, що зараз, коли ми знаходимося в темряві і не можемо включити собі світло, або включити телевізор, або зайти в ті самі мережі наші соціальні, для нас це вже стрес. Це дійсно стрес. І людина починає думати, що ну все, вже нічого доброго не буде, тому що здається, що ми не знаємо, коли знову включать світло, тому добре, що з'явилися графіки. І наше життя вже такі з'явилися перші, знаєте, стабілізаційні штуки. Ми розуміємо, що зараз там з такої-то години до такої-то години в нас не буде світла. Я раз свій режим дня буду підлаштовувати під ці графіки. І це дає нам опору. І ми розуміємо, що це пройде, і зима закінчиться, попереду весна, і ми будемо головне перечекати і витримати цю зиму. Дійсно, ну, насправді ми вдячні ДТЕКу за ці графіки, тому що коли не було графіків і не було там добу світла або півтори доби, або 3-4 доби, це дійсно було дуже-дуже важко для нашої психіки. Такі в мене от на вашу відповідь виникли питання. Дивіться, ви кажете, графіки з'явилися, і ми розуміємо, що все якось воно йде одне за одним і нам спокійніше. Тобто у людині, в людини, у психіці притаманне, це якась систематизація, так? Так, а вже ж, нам дуже важливо, щоб було щось стабільне в нашому житті. І коли не було світла, ми не могли за що зачепитися. Де це стабільне? Тобто в країні війна, світла немає, невизначеність, і ще й нема світла. А зараз, принаймні, є графік, і ми можемо зачепитися за цей графік. Принаймні, щось майже стабільне. Зрозуміло, що вони... Ну, якісь такі константи, які нас тримають, так? У якомусь такому порядку. Що порядок, він все ж є, так? Так. І наша психіка розуміє, що порядок є, надія є, потрібно перечекати. Знаєте, це колись читав таку досить велику статтю про людей, які переїжджають, ну, емігрантів. І там саме про таку стабільність говорить. Говорили про психіку, що коли людина проживає 4 пори року в місці, в новому, в яку вона приїхала, тобто з цього моменту починається вже її життя. А до того весь рік це адаптація, бо кожен сезон це щось нове. От ти не бачив, от цей там насадження зелені, як вони там пожовтіли восени, чи їх присипало снігом, оці домівки. Тобто все це проходить протягом, коли ти побачив 4 пори року, вже повторюваність ця дає вже стабільність, яка дозволяє тобі повністю жити. Так мені здається і графік. Так, ти знаєш, 3 години буде, 3 години не буде, все, стабільність є, я звикаю, я живу. Тобто вже не існую від включення до включення. Так. Скажіть ще, будь ласка, ви сказали, рівень стресу в нас звищується. Чи може бути такий стрес, який такими мірилами якось можна його міряти? Бо ми вже спочатку війни кажемо, живемо в стресі, потім там війна, новини, стресу додали. Ви кажете, зараз немає електроенергії, знову стресу. Де та міра, коли того стресу буде занадто багато? Ну, насправді, знаєте, скажу вам, що люди, ми такі істоти, які можуть витримати досить великий рівень стресу. Але, на жаль, не всі. І є статистика, що приблизно 22%, це за даними ВОЗ, вони будуть потребувати психологічної допомоги.
Із цих 22%, принаймні десь відсотків 13, це люди, які будуть мати якісь легкі форми прояву психічних розладів. Приблизно 6-7% середньої важкості. Ну і 5-6% – це будуть важкі форми психічних розладів. Тому це кожен п'ятий, можна казати про те, що четверо людей, вони не потребуватимуть допомоги, але це тоді, коли вони самі будуть досить стресостійкі, коли вони будуть знати, як собі допомагати. Тому що дійсно, в першу чергу, це допоможи собі, я думаю. А коли ми говоримо такий тривалий стрес, який ми обговорюємо вже понад 10 місяців, вже скоро, ну, як рік буде, як триває війна в Україні, і ми кажемо про стрес, в нас виробляються такі навички стресостійкості? Чи тут зовсім по-різному у кожного? Ну, я вам скажу, що насправді дійсно ми з часом, з однієї сторони, ми стаємо більш стресостійкими, а з іншої в нас у деяких може закінчуватися цей запас стресостійкості. І зараз ще підкажу, що, до речі, багато проводять таких курсів з управління стресом, як додати собі цієї стресостійкості. І для цього не треба мати щось дуже матеріальне. А це наш звичайний, це наш звичний режим, це наше розуміння, як справлятися зі стресом, як там вичіплюватися з гачка, як заземлюватися, і дуже багато різних технік. От, до речі, я знаю, що багато соцмереж, в тому числі Телеграм, який став дуже популярним під час війни, бо дуже швидко новини до нас приходили саме цими соцмережами. Саме краще почитати не якусь стресуючу новину, а отакі психологічні пабліки, де можна почитати оці техніки заземлення і такі різні тренінги, і дихання, я так розумію, ніж просто додати собі краплю стресу. Скажіть, будь ласка, щодо, от ви сказали, кожен п'ятий буде потребувати у 2023 році українець допомоги. Я так розумію, що лікарів по-справжньому, які можуть надавати таку спеціалізовану вузьку допомогу, їх не так багато. Я знаю, що от саме навіть і ви були тренером на курсах, де зараз от наша медична система реагує на цей виклик. Що роблять? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, скажу, що на початку є така піраміда ВОЗ. І в цій піраміді ВОЗ в базі знаходиться саме курс самодопомоги. Тобто, в першу чергу, як допомогти собі справитися зі стресом. Були проведені тренінги для Міністерства соціальної політики, для Укрзалізниці, для працівників бізнесу. Наскільки я знаю, ще плануються такі самі тренінги для поліції, для наших лікарів, для інших медичних працівників. Це для того, щоб вони набули цієї стресостійкості, якщо, наприклад, вони не знають, як з цим справлятися, а далі навчали людей. Масштабували. Це називається така масштабована інтервенція. І ці масштабовані інтервенції, їх, до речі, можуть проводити люди, які не є фахівцями у сфері психічного здоров'я. Це таке підґрунтя, база. Але якщо вже сталося так, що це у людини виник якийсь психічний розлад, то, на жаль, є така статистика, що 90% людей, вони не звертаються до психіатра, але вони приходять до сімейних лікарів. І ось саме тоді, уже це ще з 2008 року, була створена програма MHGAP, це Mental Health Gap Action Program. Якщо перекласти, це програма дій з подолання прогалини у сфері психічного здоров'я. Вона була створена для того, щоб люди могли звернутися саме до сімейного лікаря, а сімейний лікар міг на місці тут оцінити стан людини, вести якісь легкі розлади, про те, що я казала вже, що по статистиці десь приблизно 13%. А якщо він бачить, що він не справляється, або він бачить, наприклад, що є в тому необхідність, то він далі перенаправляє цю людину до психіатра, до психолога, до психотерапевта або до соціального працівника. Тобто маємо таку ланку, це сімейний лікар, який найбільш контактує зі своєю групою пацієнтів, і ви саме навчаєте, як оці маячки знайти, де є норма, де є вже порушення якесь, і де сімейний лікар може втрутитися сам, прописати якісь антидепресанти, чи якусь іншу там курс допомоги, саме тренінговий, якийсь оплатний, безоплатний, які пропонують в містах наших України. Зараз, мені здається, дуже багато таких є груп,
груп підтримки українців. Угу. І тоді вже, якщо розумієш, що цей розлад більш серйозний, то відправляє до вас або до психотерапевта, так? Так, дійсно. Навіть існує керівництво. І це і керівництво МЧГЕП – технічний такий алгоритм. Тобто відкриває сімейний лікар, і він іде за алгоритмом. Там алгоритм складається з трьох розділів, там та оцінка, ведення і подальший супровід. І він за допомогою цього алгоритму, він рухається. І там в кожному з моментів прописано, в такому випадку направити до психіатра. Тут там спробуйте надати якісь психосоціальні втручання. Тут потрібно додати фармакологічне втручання. Ось такі чіткі. Такий алгоритм, який так допомагає навіть не схибити, коли боїться там початківець, там сімейний лікар, бачимо, багато зараз молодих лікарів, угу. Тобто це допомагає їм отак от набути досвіду, так? Такий алгоритм продуманий заздалегідь нашою системою. Це дуже гарна така новина, тому що дійсно ми з вами ще до повномасштабної війни говорили про те, що багато людей не звертаються і вони бояться, і цей слова, ця професія психіатр або психотерапевт для них тільки останні роки почала входити в їхню таку систему життя, вони знайшли для них місце, бо бачили якісь серіали, бачили вже якісь фільми європейські, американські, де люди спокійно, навіть без хвороб, йдуть подолати свої проблеми з спеціалістами. Тому допустили вже наші люди, що можна йти, і ти не псих, якщо йдеш в тому розумінні поганому, яке закріплювалося за цим словом. Скажіть, за той час роботи, вже кінець року, вже ви можете підбивати підсумки свого відділення, центру саме роботи. Розкажіть, як ви побачили, як змінилася ваша робота? Чи збільшилося, зменшилося людей, що приходять по допомогу, кількість пацієнтів? Ну, зрозуміло, що навантаженість збільшилася і на саме на психіатричну систему, і тому в допомогу оцей додали пакет, до речі, це додала пакет саме Національна служба здоров'я України. Це супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному медичному рівні. Тому що дійсно зросла велика кількість, особливо тривожних розладів, депресій, дуже багато. Люди звертаються з безсонням. І, на жаль, ця цифра все одно потихеньку починає рости. І це з урахуванням того, що багато наших українців поїхали, так? Так. І багато хто переїхав і не приходить, як ви кажете, з такими легкими формами. Вони навіть думають, що це не проблема, яку вирішувати не треба. Все одно бачимо зростання, так? Так. Скажу, що все одно, от я думаю, і завдяки медіа, і завдяки комунікації там зі сторони уряду, зі сторони Всесвітньої організації охорони здоров'я, інших неурядових організацій. Зараз стигма оця щодо психіатрії зменшується. І я навіть сама дивуюся, коли люди приходять і немає вже того, як раніше, знаєте, вони там заходили, там, а ви не кажіть, можливо, що ви психіатр, скажіть, ви там психоневролог чи ще щось інше. Зараз в нашу культуру входить те, що це нормально звертатися за допомогою до психіатра. Це не якийсь там страшний фахівець, який буде погано впливати на подальше життя пацієнта. Давайте з вами, знаєте, ще згадаємо людей, які, мабуть, найменше думають про те, щоб звернутися. Це перша категорія, про яку я можу згадати. Це родини, сімей, в яких є військові дівчата, хлопці, які, ну, в найбільшому стресі, вони знають, що десь під Бахмутом, чи десь там у Харкові, чи ще десь боронять нашу країну, захисники, захисниці, і вони кожного дня чекають на ту смс-ку від своєї коханої людини. І навіть я бачила, що є такі спеціальні пакети для родин військових психологічної та психіатричної допомоги. А ще більш, коли ще є й полонені в цій родині. Коли людина чи зникла безвісти, чи її не можуть знайти, чи вони точно знають, що ця людина десь у ворога в полоні. Чи дійсно таким людям потрібен такий супровід більш терплячий, більш такий тендітний підхід до цих родин? Да, я з вами погоджуюся, тому що дійсно дуже важко. Таким людям дуже важко, особливо в стані невизначеності. Буває так, що хтось з їх рідних, знаєте, десь пропав. Вони не мають ніякої звісточки, нічого не чули там на протязі декількох місяців. Вони дійсно дуже страждають. І тут важливий цей психологічний. Тут не потрібна психіатрична допомога. Тут потрібна в першу чергу, це, знаєте, така психологічна підтримка, оцей психологічний супровід
для того, щоб людина могла вистояти і дочекатися тієї звістки, і розуміти, що і тут важливо і не давати надію, казати, знаєте, оце є така фраза, все буде добре. Угу. Ми не знаємо, як воно буде. Але якось підготувати людину до будь-якої звістки, яку вона може отримати. І це дійсно важко. Знаєте, навіть слово «тримайся» зараз, мені здається, вже такий якийсь, як знаєте, червоний прапор, який всіх дратує. Бо якщо що, слово, ну ви там тримайтеся. За що триматися вже за свої там останні нервові клітини, питають люди, за що триматися? Але насправді, ну от якось треба шукати той ресурс, який допоможе дочекатися. Це та ж сама невизначеність, коли ми не знаємо, де кінець. Ми знаємо, де кінець зими, де кінець доби, де кінець години, так? І вже навіть знаємо, коли дадуть чи вимкнуть світло, бо є якийсь умовний графік. Але де кінець цієї війни, ми поки що не знаємо і не бачимо. І це теж вносить в наше життя такий хаос, який ми не можемо опанувати. І друга категорія, про яку я хочу згадати, і про неї зараз це частіше почали говорити, і саме лікарі-психологи, це чоловіки. І чоловіки, які поранені, повертаються з фронту. Чоловіки, які опікуються родиною, багатодітні родини, де там чоловік годує родину, десь ще працює. Це просто будь-який чоловік, якому з дитинства казали, ну, ти воїн, ти захисник, ти не маєш права плакати, ти не маєш права тут рюмсати десь тут в кутку, ти повинен подавати приклад всім своїм буттям, дітям та там дружині. І от кажуть, що чоловікам от зараз от вони вже не витримують. Їм як все частіше вони от потребують тієї допомоги, але навіть їм соромно піти до лікаря, і вони десь в групках якихось таких, де їх не осудять, якось навіть потихеньку кажуть про свої проблеми. Чи дійсно це так важко нашій такій, як ми звикли в лапках, сильній половині зізнатися в своїх слабкостях? Чи треба, якщо відчуваєш таку тривогу неподолану, іти саме до спеціаліста? Дуже важливо йти до спеціаліста, тому що ну, в лапках, як кажуть, там, чоловіки сильні стать, насправді вони так само, на жаль, вразливі, як і жінки. Можливо, жінки більш емоційні, я з цим погоджуюсь, але інколи ці емоції, вони якраз допомагають справлятися зі стресом. А у чоловіків нас з дитинства привчають, щоб вони оці свої емоції, щоб вони їх не виражали, щоб вони їх тримали всередині. І оце тримання інколи всередині, воно потім може призвести до якогось такого, знаєте, емоційного вибуху. Коли з'являється роздратованість, коли з'являється агресія, коли виникають різні розлади, які пов'язані зі вживанням психоактивних речовин, тому що чоловіки починають цей свій біль таким чином запивати. А ще до цього додаються інші розлади, такі як цукровий діабет, як гіпертонічна хвороба і ще інші. Їх дуже насправді багато. Тому я закликаю не розділяти по статі, хто сильний, хто слабший. І якщо ви потребуєте психологічної допомоги чи допомоги психіатра, звертатися по цю допомогу, не зважаючи на те, яку людина має стать. Наскільки, Ганно, скажіть, в вашій практиці ще, може, ви спостерігаєте якісь такі сімейні конфлікти? Ви згадали про агресію, і от зараз соціологи досліджують саме цю тему, бо тільки десь місяць-півтора ми маємо блекаути. Раніше ви казали нам про ковід, про те, як впливає знаходження різновікових груп поруч і довго. Діти не ходять в садок, там батьки не ходять на роботу, всі одне одного вже не витримують. Наскільки зараз спостерігається от така зміна, може, в родинах? Я знаю, що говорять про те, що насильство зростає вже також під час блекауту. Як от зараз нам призвичаєтесь до такого тісного співіснування і ще й без світла? Насправді ми повертаємося до тієї самої бази. Це самодопомога і навички управління стресом. Тому що дійсно, коли людина дуже довго витримує, потім вона якось повинна відреагувати на стрес. А на стрес найчастіше ми реагуємо, в нас такі реакції дуже, з однієї сторони, вони примітивні. Це бить, тікай або заціпеній. Так, ну, тікається, ми зрозуміли, що це треба втікти з ситуації, заціпеній – це, знаєте, начебто ти мертвий.
і нічого не роби, і нічого сиди і чекай. Да? І інше – це бий, це агресія. І це зрозуміло, що ця агресія під час високого рівня стресу, вона буде рости. А для того, щоб вміти своїми емоціями справлятися, варто, якщо ти не вмієш цього, варто тому вчитися. Ну так, і будь-які, от ви привели три приклади, от биться, агресія, заціпеніть теж, ми можемо мати такий сімейний конфлікт, чого ти нічого не робиш, чому ти не реагуєш, от дивись, там діти вже на голові бігають, а ти сидиш з таким в телефоні, там щось граєшся, так, а людина, от така реакція на стрес, на те, що в неї є, і знову ж таки, біжи, куди ти пішла, пішов, пішла там на манікюр і зникла в паркінгу, як, знаєте, показували наші незламні люди, і зникла там на 10 годин. Де ж ти була, все це на мене кинула, а я там не справився. Тобто збігла людина від тих проблем, що в неї є. І, звісно, їх якось треба вирішувати, і іноді це от дуже-дуже важко. І ще на тлі того, що світло і його наявність або відсутність, я так розумію, ще не тільки на рівень стресу впливає, а на рівень безпечності. Бо наскільки я там читала, що це пов'язано з головним мозком, що коли немає світла, загострюються всі ці наші рефлекси, тобто вдивлятися, ну це таке на рефлекторному рівні, так, і ми такі відчуваємо тривогу не від тривоги за вікном, а від внутрішнього цього настрою. Скажіть ще, порушення сну, наскільки часто з ним зараз стикаєтесь, бо я так розумію, що всі ці скачки електрики також на нього впливають. Так, а вже ж тут зрозуміло, що наш сон, він пов'язаний з мелатоніном. Це такий гормон, який виробляється в темряві. І зараз він повинен вироблятися в темряві. А так як ми зараз дуже багато часу знаходимося в темряві, виникає теж дисбаланс саме в вироботці цього гормону, саме мелатоніну. Тому дійсно у людей виникає безсоння. Або буває так, що виключили світло, вимкнули, людина поспала. Наприклад, на протязі дня, зрозуміло, вона вже вночі не буде спати. А якщо це там 2-3 доби, 4 доби, тиждень, то дуже важко відновити оцей цикл. Бо ми живемо за циркадними ритмами, і незважаючи на те, що вимкнули світло, треба далі жити, а лягати спати лише вночі. Сонце не знає, що в нас війна, і воно сходить і заходить згідно свого біологічного ритму. Так, а в нас з цим і пов'язані наші гормони, так я розумію. Так. І, Ганно, є останнє таке питання, бо спливає вже наш час, дуже цікава така в нас розмова насичена вийшла. Розкажіть, чи варто святкувати? Бо зараз це теж, я думаю, вам задають це питання дуже часто, на тлі війни, чи маємо ми право на свята? Ми повинні святкувати, я вам так скажу, тому що це саме та стабільна штука, яка нас тримає, це наші ритуали, це наші свята, коли ми збираємося в колі сім'ї, коли ми святкуємо, і незважаючи на відсутність чи присутність світла, дуже важливо святкувати, це важливо для нашого психічного здоров'я. Але, мабуть, не так, як нам хтось каже, а так, як нам комфортно. Так? І якщо так, це буде якась така невеличка вечеря, без там ялинки навіть, але вона буде така ніби святкова, більш насичена такими святковими продуктами чи тостами якимись, то вона буде теж святковою, без всього цього, без мішури, яка супроводжує, зазвичай. Якщо людині так комфортно, то воно може бути і так. Дуже дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, у студії була Ганна Мурванюк, кандидатка медичних наук, лікарка вищої категорії психіатричного відділення Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я. Дякую, Ганно, вас з прийдешніми святами. Хай все буде добре, хай все буде спокійно. До телеглядачів ми повернемося вже за декілька хвилин. Нагадую, ви дивитесь «Консиліум» на першому міському. В першій частині нашої програми з лікаркою-психіатром Ганною Мурванюк ми поговорили про те, як темрява і знаходження у темних приміщеннях впливає на наш рівень стресу, на наш настрій. Ну і загалом, як це можна подолати. І ми продовжимо цю тему і дуже багато цікавого також спитаємо у нашого наступного гостя. Це Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини № 1 Одеського національного медичного університету
Олександре Васильовичу, вітаю вас знову в нашій студії. Спитала у психіатра, але от не досить таку повну відповідь отримала в першій частині. Скажіть, будь ласка, як впливає от ці блекаути, ця темрява на наш сон, на наші якісь гормональні такі, якісь такі процеси? Чи впливає і чи от в гарний бік, чи в поганий? Ну, тут можна по-різному дивитися на цю проблему, але з точки зору еволюційної, ну, ми не так вже довго користуємося електрикою, тим світлом, яке дає реальне, ну, освітлення в темний час доби. Але до того наші, ну, скажімо так, давні предки, вони, ну, після, от в цій порі, після 7-8 години вже була темрява. Були якісь свічки, там, каганки, вогнище якесь колись запалювали. Але все це давало ще на годину, на дві, а потім наступала повна темрява. І наш організм, ну, до цього був пристосований, скажімо так, природною, природно. І більшість гормонів, які в нас в організмі виробляються, вони також мають певну циркадність, циклічність. Наприклад, коли ми пробуджуємось, а люди раніше вставали, ну, досить рано, як тільки світало, вже треба було щось робити, бо інакше не встигнеш до теми. І тому у нас багато гормонів найбільшу концентрацію видають в ранкові часи. О 5-й, о 6-й годині ранку. Ми знаємо це стосовно гормонів, гормону росту, стосовно гормонів наднирників, кори наднирників. І це має досить такий фізіологічний вплив на всі органи і системи. Те, що відбувається з людьми, ну, що таке цивілізація, що таке 21-е сторіччя, навіть 100 років назад, навіть менше. Коли ми були маленькими, не було мобільних телефонів, не було комп'ютерів, не було в деяких селах, от я якщо був малий, то в селах у нас в області не було електрики. Вони сиділи при свічках, це я ще маленьким пам'ятаю таке. І все, що зараз от змінилося в нас, це на протязі одного покоління. Тому казати, наскільки це негативно впливає на фізіологію, не на психологію, на фізіологію організму, бо всі ми діти природи, і організм у нас такий самий, як і в братів наших менших. Як це вплине, ніхто не знає, але всі пишуть, коли з'явилися телефони з певною там частотою випромінювання, чорні таракани щось пішли від нас. Прусаки ми бачимо, а ті десь кудись пішли, а вони пережили динозаврів. Тому як це вплине на наш організм, ще не ранувато казати. Але вплив 100% буде. Бо секреція гормонів, ще раз підкреслюю, має певну циркадність, і це природою зроблено, ну, на протязі тисячоліть. Як воно це далі буде? Ви знаєте, ми говорили про те, що от ці графіки, які нам завдяки Дітеку з'являються в наших містах нашої України, вони, ну, дають більш таку психічну підтримку, що десь є початок і кінець тих темних періодів нашої доби. Але ми починаємо підлаштовуватися під неї і там прокидатися о 3-й годині до 6-ї, коли в нас є це світлове вікно, лягати спати з 4-ї, там, з 3-ї до 6-ї, коли ми не повинні спати, щоб потім, ну, може, людині нема що робити там ввечері, вона висипається, а потім, коли вона повинна спати о 12-й ночі, вона не спить. І це такі ритми збиває, ну, от ви кажете, зарано казати, але цей, коли порушується графік, це точно, я так розумію, це негативний вплив. Так, і, ну, зараз ситуація така, що казати, ну, як кажуть, чисто експеримент, зараз ми не можемо так казати, бо зовні нас відбувається багато чого негативного, не тільки те, що світло зникає, багато чого, що впливає на психіку, на фізіологію, на харчування і все інше. Але відомий факт, якщо людина міняла часові пояси, ну, моряки чи хтось коли здалеку переїжджав, то певний час їм треба було адаптуватися. Вони погано себе почували. По-різному це відчувалося, але такий період був. До 2 десь тижнів треба було адаптуватися.
Ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Ну, так, наші лікарі, вони, окрім того, що лікують, ще й науковою діяльністю займаються, і кому, так, як не їм зараз, і нашому університету, коли будуть такі умови, де ви на тлі війни зможете вивчити багато яких моментів, на жаль, впливу реальності на наш, так, організм. Так, так. І ви знаєте, ну, я вам точно можу сказати про себе, що я людина світлозалежна, не про електрику, і, мабуть, якщо електрики не буде, я знайду себе чим зайняти, але от якщо сонечка не буде ще в цей день, то це, звісно, впливає і на настрій, і, так, на сон, так, і зима, так, вона, ну, так, на жаль, завжди так впливає. Так. Особливо одеська, така чорнильниця, яку ми маємо в нашому місті. Це дощ, це ні сніжку нема, ні сонечка, але найчастіше це дощик. От ви дуже правильно сказали, як сонце впливає на наш психоемоційний стан, але якщо ми навіть подивимося з фізіологічної точки зору, коли є сонце, то в нас шкіра виробляє досить вітаміну Д, достатній кількості. Ну, скажімо так, в кожного по-різному, але виробляє. І це формує самопочуття організму, бо вітамін Д – це ж не тільки вітамін, це прогормон, який ми отримуємо з продуктами харчування десь на 30%, а 70% це має шкіра виробляти. І коли сонце є, то ми відчуваємо себе більш комфортно. Це, мабуть, десь підсвідомо навіть, але нам сонце потрібне. Бо без вітаміну Д, ну, всі знають, що він впливає на всмоктування кальцію, всі знають, що таке рахіт, ну, старше покоління. Всі знають, що колись риб'ячим жиром годували дітей, там не дуже питаючи, хоче... В садочку, ну, так. Так, так, в садочку. І цей смак риб'ячого жиру я досі пам'ятаю. Всі визнають його значущість, але виробляти його в організмі тільки при наявності сонця ми можемо. Треба перебувати на сонці, як рекомендують, там десь 40 хвилин, годину десь перебувати, тоді ми отримуємо якісь більш-менш значущі кількості цей вітамін. А в 21 столітті про нього ми знали дуже багато нового. Десь, ну, не завдяки, звісно, а з-за ковіду, де він також використовувався в якості одного з компонентів лікування, і досліджувався, і по його рівню ми маємо дуже цікаві дані, що по Україні була публікація, що в нас десь 80% населення має майже дефіцит вітаміну Д. Ще десь 15 мають, там 14-15 мають недостатність, і тільки десь 5-6% мають досить вітаміну Д в організмі. Виходить, що це, і це підтверджується також і міжнародними даними, що це самий такий, як нутрієнт його брати, це самий такий недостатньо споживаний нутрієнт у всьому світі. Його кругом не вистачає. А в сонячних країнах же, мабуть, там нормально з цим людина? Чи вона не може всю потребу від шкіри отримати, як ви кажете, що виробляє шкіра? Ще потрібні продукти чи додаткові, да, якісь препарати? Так, якщо брати країни, де багато сонця, ну, от афроамериканці, вони завдяки особливостям своєї шкіри, вони не дуже багато його виробляють в шкірі. І це тому, що колір інший, так? Так, так, так. Ми, так, можемо більше, так, за що... А по-друге, цивілізація, вона все-таки донесла кондиціонер в кожну будівлю, а кондиціонер – це значить, ми сидимо в приміщенні. І не йдемо гуляти. І ми відгородилися від свіжого повітря, від сонця, а віконне скло, воно не пропускає той спектр випромінювання, який дає саме от ультрафіолет, який саме дає... сприяє виробці вітаміну Д в шкірі. Ну, крім того, з віком шкіра, ну, втрачає таку активність в цьому плані, менше виробляється. Там багато є факторів, але дефіцит є. Дефіцит є. От вам його ще називають сонячний вітамін, бо він любить сонце, треба, ну, сонце любить. І дійсно, нестача вітаміну Д підвищує кількість депресивних станів, зменшує, скажімо так, якість імунітета проти, ну, простудних захворювань, особливо у цій порі. Вірусні інфекції при недостачі вітаміну також більш активні, більш тяжко протікають.
Тому от вам сонце. І це ми підсвідомо якось, мабуть, все-таки відчуваємо. І коли є можливість, все ж таки на сонечко ми йдемо. Так, особливо одесити, яких ми бачимо, так, якщо так, є так, якісь так, вихідні так, дні, так, вони гуляють узбережжям, обов'язково дихають повітрям, обов'язково, ну, як мінімум, як коли виїжджаю, дуже багато бачу людей на узбережжі, які просто гуляють з діточками, так, так, з тваринками, але вони є. Знаєте, я хочу зараз, щоб окрім нашого світла, ми обговорили ще, як ми можемо зігрітися, і навіть зустріла таку інформацію щодо того, що продукти можуть нам допомогти це зробити, бо світло, ну не саме світло, а електроенергія, вони часто пов'язані з опаленням. Якщо це блекаути, в нас може взагалі централізоване опалення зникнути, а в кого є, особливо, я знаю, в західних областях України є багато автономних таких підключень до опалення, і там все це також пов'язано з електрикою. І от зараз давайте подивимось, нам МОЗ підготувало декілька поганих ідей, як можна зігрітися. Це от, наприклад, зігріватися алкоголем, кажуть, це вживання спиртного на вулиці, в мороз або холод, або просто в приміщенні, це ілюзія тепла і водночас величезна його втрата. Куріння також, от паління так, уповільнює так. кровообіг у руках та ногах, чим також впливає. І електронні, до речі, кажуть також. Про прикраси, от нам пишуть, що різні там прикраси і каблучки, вони можуть якось обмежувати, здавлювати якісь обміни. Так. Так. І от бачите, декілька тут порад від МОЗу щодо того, як розтертися чи як випити. Де ж, ну, пункти незламності зараз допомагають зігрітися, так, так. але точно не розтиратися снігом, якщо це місце зі снігом, тим паче, якщо шкіра почервоніла, і не пити там, не обливатися гарячою водою і таке інше. Але все це от ми побачили на екрані, вас хочу спитати, чи є такі продукти, від яких організму тепліше? Так, можна роздивлятися наше харчування як один із факторів, який підвищує наш супротив холоду. До речі, люди вже можуть заробити обмерзання вже при температурі, правда, при високій вологості, яка менше 12 градусів. Це вже можна заробити. Це вже холодно для організму. Так, ну, за алкоголь ми не будемо, ви вже сказали, Зрав підтвердив, тому ця от приказка, що якщо вас після 50 щось не влаштовує, налийте собі ще 50, про це ми казати не будемо, бо це справді призводить до поганих наслідків. Це не той метод, яким слід зігріватися. Це таки так. Такий мінливий такий. Так, так, так. А от що стосується харчування? Ну, по-перше, людина має бути ситою. Голодна людина дуже погано сприймає холод. Тому людина має регулярно харчуватися. Яким віддавати перевагу продуктам? Ті, які досить легко перетравлюються і дають енергію. Це, перш за все, білкові продукти, це м'ясні продукти, це яйця, це молочні продукти. Бажано їх поїдати, коли вони теплі, свіже приготовлені. Тобто давайте якось перенесемо на нашу реальність. От маємо квартиру, так. ну або є газовані, або не газовані, от не газифіковані квартири, де от у людини нема можливості приготувати швидко. Ну зараз маємо багато таких мобільних пристроїв. Тобто ви рекомендуєте для здоров'я краще. Порцію їжі приготували, поїли, а не готуємо, що вона не лежить у холодильнику, який не працює, і ми одразу з'їли теплим. Це що може бути? Якась білкові продукти? Так? Це мають бути продукти, в яких досить велика кількість білка. Ну, ми не будемо у відсотках видавати все, мабуть, мабуть, один з найпопулярніших наразі це курятина. Ну, перш за все, є продукти, які непогано, якщо ви зварите пару яєць, вони лежать в кімнаті, то їх можна з'їсти, не обов'язково в холодильник класти. Якщо у вас є твердий сир, то його також не обов'язково в холодильник класти, він також зберігається непогано і так.
Є тут, правда, ще нюанси. Якщо ми хочемо, от є ще велика група, скажімо, мікроелементів, вони також мають в певній послідовності в організм поступати. Якщо ми візьмемо залізо, наприклад, яке нам потрібно для оксигенації, для багатьох інших реакцій у нас в організмі, якщо ми разом будемо з кальцієм його їсти, то його вони будуть одне одному, скажімо так, заважати усвоюватися, так? Можна сказати, заважати, да, конкурувати між собою за всмоктування. Ще в біблійських текстах є, що не треба їсти молоко разом з м'ясом. Мабуть, хтось щось тоді також... Інтуїтивно, як ви кажете, на природному рівні відчували. Далі, зігріваючи такі напої, як кава, як чай, також після їжі, через хоч там хвилин 10-15, бо це також, причому любий вид чаю або кави, сповільнює всмоктування того ж заліза. Якщо ми використовуємо там якісь органічні соки, також після їжі не запивати там, скажімо, біфштекс чи там варену якусь там свинину чи щось, не запивати апельсиновим соком, бо це знов буде. І коли виникає така проблема з травленням, що ми замішали щось не дуже таке співставиме, то енергії багато тратиться на саме перетравлювання їжі. І тут також в умовах, коли ми втрачаємо енергію, ми охолоджуємося, це також не дуже сприятливий фактор. Тому я не кажу, що треба роздільно харчуватися, ні, але треба, от якщо ви взяли там м'ясні продукти, так, то до них добре підходить, що каші якісь, яка якості гарніру, картопля підходить також, так, можна таким чином їх скомпонувати, а от робити, воно смачно. Якщо ми там робимо м'ясо по-французьки, де разом з плавним сиром це робиться, коли світ твоє ми готуємо, це не дуже ефективно буде. Смачно, але не дуже ефективно зігріваючи. Так. Продукти мають бути більш простими, без якихось кулінарних ізисків, але це буде більш ефективно. І ще раз кажу, що треба регулярно їсти, може невеликими порціями, але регулярно. Холод не любить голоду. Я не можу вас не спитати про такі продукти, які завжди зігрівають. Спеції, наприклад, чілі, якщо додамо, знаєте, так зігрієшся, що аж сльози потечуть. Або якась гірчиця, хрін. Оце в нас, які додаються. Вони такі, це не продукти, які ми споживаємо чистим, але якщо їх додати, вони досить таке якесь відчуття гарячого створюють. Це тільки відчуття, чи вони дійсно можуть якось додати дещо зігріву нашому організму? Зігріву вони не додадуть, бо їх калорійність, як то кажуть, одразливий ефект по місту, де вони попадають, це може бути ротова порожнила. На шкірі, ми ж перцевими пластирами користуємось. То там буде такий ефект подразнення нервових оцих волокон. І ми будемо відчувати, хоча насправді... Теж мінливе таке відчуття, так? Його можна використовувати як м'ясно роздражаюче дійство. Так по-російськи, можна використовувати, якщо там в людини радикуліт чи якісь проблеми з суставами, можна. Але розраховувати на те, що буде зігріваючий ефект, то навряд чи. Більше того, якщо буде подразнення шкіри в якомусь місці відкритому і сосуди будуть розширені, то втрата тепла буде більшою. В результаті буде охолодження в цьому місці. Тут дуже акуратно треба. А що стосується їх як кулінарних приправ, чому ні? Теж треба думати про своє травлення, бо багато людей можуть наразі отримати проблеми, ці проблеми теж призведуть вже до додаткових втрат і сили, тепла, і грошей на лікування. Що стосується такого продукту, який закріпився за українцями, сало, бо кажуть, жири, вони повинні бути в горіхах, в насінні. Згадала я про сало, наше улюблене українське, що це теж дуже така калорійна їжа, яка допомагає досить довго організму отримувати ті необхідні сили, які поки холодно зігріватися. Це правда?
Сало як харчовий продукт, ну він так, наш національний, мабуть, продукт, він має цілу низку переваг перед іншими. Перше за все, воно добре зберігається. Воно смачне. Його можна, як любий жир, можна комбінувати ну, з чим завгодно. І калорійність жирів, так, більшою калорійністю, це тільки, мабуть, спирт має. Це саме калорійний, тому дійсно можна його використовувати, але там є і побічні ефекти. По-перше, жири бувають рослинного походження і тваринного. Якщо нас, скажімо так, нас цікавить проблема ліпідів в нас в крові, то краще використовувати рослинні жири. Вони менш етерогенні, а тваринні вони більш етерогенні. Ну, але як варіант, ну, якщо нема що їсти, то сало тут підходить, як резервний такий, резервний, скажімо так, шлях поповнення енергії. Коли ж казали, що на холоді, ну це, мабуть, військове таке, військовий підхід, що на холоді дуже допомагають, ну це не, українською мовою воно не буде так звучати, але казали, 3С допомагають. Що туди входило? Сало, цукор і спирт. Угу. Але це військовий підхід. Це такий режим виживання. Тут режим не на користь організму, на холоді, на сильному холоді. От сало допомагало виживати, є таке. Але знов-таки все має бути в міру. Ми ще не настільки ну, погано живемо, що в нас м'ясо скінчилося чи молочко. Так, звісно, я з вами погоджуюся. Але сало – це смачно. Так, щодо, це, знаєте, як прикладати до душі треба не тільки смачно, але й своє. Я з вами погоджуюсь, ми ну, будемо говорити саме за Одесу, що в Одесі і продукти є в магазині, тобто не треба готувати якимось там, не знаю, цими відрами той борщ, або там, що ви там варите. Можна порційно, потихеньку готувати, як ви кажете, тепле, зігріваюче, ситне і таке все, що нам необхідне. Давайте з вами декілька порад щодо такого зимового харчування. Новорічне зараз свята, і ми з вами не договорили про якісь про елементи, ми з вами завжди говоримо, що треба вітамін Д вживати, йод разом із сіллю, але що ще нам необхідне, і саме в зимовий період, в чому наш організм потерпає, якихось вітамінах чи мікроелементах? Ну, якщо так брати по зимовому періоду, селен треба згадати, бо селен, він, скажімо так, є антиоксидантом, ну, він є компонентом антиоксидантних систем, які зберігають наш організм зсередини, скажімо так. Він має цілу низку корисних властивостей. Ну, наприклад, коли ми маємо досить селену, краще всмоктується той же йод. Крім того, він зберігає щитовидну залозу від пошкоджень, бо коли йде синтез гормонів щитовидної залози, а туди йод входить, там дуже велика енергія, вона ну, в такому мікромасштабі йде, але дуже велика. І от надлишок енергії ці селен, ну, скажімо так, бере на себе і не дає розвиватися якимось ушкодженням клітинних структур за того, що вільні радикали там з'являються в ході цього. Він є імунокоректором, дуже непоганим. При недостатньому рівні селену в організмі підвищується кількість респіраторних захворювань, а його кількість отримати ну, досить неважко. Ну, це десь так грам 150-200 м'яса з'їсти, той же, ну, там, телятини, говядини будете мати. Досить з'їсти десь 100 грам насіння кабакового, ці великі білі сімочки, як їх називають, також будемо мати досить селену. Він, наскільки знаю, в бразильському горіху, так, його багато, це в великому такому. Ну, він дорогий, а кабакові сімочки, вони дешеві, 100, що таке 100 грам? Ну, дві жменьки, і все, в принципі, досить. Також треба згадати про такий елемент, як залізо.
залізо. Я вже казав, що це не тільки дихальне постачання киснем по всьому організму, але й багато ферментних систем, які включають в собі включають залізо, це слизові оболонки, знов таки, які на коли ми дихаємо, вони більш температурним ушкодженням, скажімо так. Де в нас залізо? Ну, знов таки, м'ясні продукти. М'ясні продукти, чи фрукти. Кстати, до речі, в яблуках не так вже багато. Краще гранати брати, якщо дивитися на кількість. Молочні продукти також досить заліза включають в себе. Ще який мікроелемент можна згадати? Цинк. Також дуже цінний мікроелемент. Ну, мікроелементи, щоб так сказати, понімати, про що йде мова, це елементи, які від нашого так сказати, складу організму мають менше 0,1% загальна кількість. От до них ми про це говоримо. Цинк до них відноситься. Цинк потрібен для нормальної роботи підшлункової залози інсулярного апарату, вуглеводний обмін. Він також входить до маси ферментних систем, які забезпечують ефективне функціонування імунної системи. Ви, може, бачили вітамін Д з цинком. Так, ми, до речі, про цинк і вітамін Д багато говорили, саме коли був ковід, і на нього заакцентували увагу. Так. На жаль, досить ефективно. На жаль, Олександре Васильовичу, наш час сплив, і ми, як я завжди, не встигаємо, не встигаємо все обговорити. Я нагадаю, з нами у студії був Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини номер 1 Одеського національного медичного університету. То формуйте свою тарілку новорічною, загалом зимову, правильно, тому що це теж така дрібниця, яка є запорукою нашого здоров'я. Вас, Олександре Васильовичу, та наших глядачів вітаю з прийдешнім новим роком. Тих, хто відсвяткував Різдво, теж, чи хто буде ще святкувати, бережіть себе, обов'язково дочекаємося перемоги. Навзаєм всім також.